Про пенсію я вже мовчу свою, тому що мені стидно казати вам, яка пенсія. У нас, чесно кажучи, пенсії такі убогі. Та я знаю. Дивишся, і ми по закордонам поїздили оце, і дивимося, як вони на лайнер, на круїз їдуть пенсіонери. Дивишся. Боже, я маю пенсію, але я навіть мені соромно назвати цифру цієї пенсії. Друзі, вітаю! Сьогодні ютуб-канал Ростислав Продакшн розкаже, які пенсії отримують зірки української естради. Про все це вже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Під номером 1 у нас йде Іво Бобул. Український співак, 70-річний Іво Бобул відверто розказав про свої доходи на пенсії. У інтерв'ю Славі Дьоміну зізнався, не вважає себе заможною людиною. Втім, артист не може пригадати, коли востаннє був зовсім без грошей. Люба людина залежить від грошей. Я нормально. Середня людина. Хоча можна було би сказати, що якісь співаки в інших країнах, вони вже дуже заможні давно. У нас просто ніколи не цінили таланти. Мені не кажи за пенсію, мені стидно просто. Що, 5 тисяч гривень – це пенсія для мене? Це за все. А ось що стосується витрат, то на життя в артиста йде набагато більше грошей, ніж він отримує пенсію. Іво Бобул розповів, що у нього велика родина, кожному члену якої потрібно допомагати. За словами знаменитості, щомісяця він витрачає щонайменше 5 тисяч доларів. Цієї суми вистачає для покриття мінімальних потреб артиста та його близьких. Під номером 2 у нас йде Михайло Поплавський. Відомий 74-річний співочий ректор України Михайло Поплавський на пенсії вже не перший рік. Декілька років тому в інтерв'ю Катерині Осечі чоловік розповідав, отримує більше, ніж інші українці його віку. У мене помічники отримують, і вона уходить зразу. Я навіть не знаю, чесно. Ну, я думаю, що я отримав як народний депутат пенсію десь в районі 16-17 тисяч. До війни Поплавський також мав додаткові кошти від концертної діяльності та власних бізнесів. За словами чоловіка, його прибуток становив приблизно 27 мільйонів гривень на рік. Наскільки зараз змінилася ця сума, невідомо. Під номером 3 у нас йде Тарас Петрененко. Український музикант, співак, композитор, поет, народний артист України Тарас Петрененко, якому президент Володимир Зеленський вручує відзнаку «Національна легенда України», розповів про свою пенсію. За словами музиканта, вона дуже і дуже низька. Я, по-перше, пенсіонер, давайте не забувати, що ага, я вже... Окей. Так. Хоча якби я маю пенсію, але я навіть мені соромно назвати цифру цієї пенсії, бо це буде незручно. Ні, ну це копійки? Це копійки, так. Це справді копійки. Ну, це все, на що, скажімо, я заслужив, мабуть. З іншого боку, на якісь старі здобутки, якісь моменти. Ми завжди думаємо про те, що нас чекає далі. Ну, я свого часу так само думав. І тому готувався до цього. Живемо в такий час і в такій країні, що можна чекати чого завгодно. Під номером 4 у нас йде Павло Зібров. Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій. Хто хрещатик? Виконавець хіта «Хрещатик» Павло Зібров на великій сцені з 1986 року і до сих пір він продовжує випускати нові пісні. Жінка, що кохаю я, неповторна й чарівна. Павло Зібров слідкує за змінами власної пенсії. Зокрема, 67-річний чоловік не приховує, що сподівався на велику суму, наприклад, 50 тисяч гривень на місяць. Проте, коли він досяг пенсійного віку, не так сталося, як гадалося, пише Уніан. Боже, я ж теж типа пенсіонер. Ну, типа. У мене є вже книжечка, що я пенсіонер. Нічого не будемо навіть казати, яка. Починалася дуже смішна сума. Да, ну, зараз вже підняли. Починалося з 2500, потім 4, ще зараз 8300. Тобто більш-менш. Порівняно з тими, що в нас по 2800, по 3 тисячі, то я багата людина. При тому я можу ще собі зробити там концертами чи там викладати. От, так що нормально, не плачусь. Під номером 5 у нас йде Алла Кудлай. Красива жінка, незаміжня, купила станцію метро. Якби за Беню замуж вийшла, купила б навіть і Дніпро. В її очах печаль то рішення, а на устах журби та бро. Українська співачка Алла Кудлай в інтерв'ю для ютуб-каналу Ростислав Продакшн посоромилася озвучувати розмір своєї пенсії. Про пенсію я вже мовчу свою, тому що мені стидно казати вам. Яка пенсія? Ну, не скажете сьогодні нам, не поділитесь? Ні, не скажу. Не хочу, мені стидно, я покраснію. Добре.
За словами Кудлайза, радянських часів вона заробляла на місяць приблизно 120 рублів. Так, у нас ставка була. Мене... Тобто, бо зараз за кожен концерт у артист отримує гонорар, а тоді стадіон, не стадіон, зарплата однакова. Так, 12,50. 12,50 у нас є. Окей. Хочеш, ти й роби. Так. 10 концертів відпрацювала, 120 рублів отримала. Ага. Але, звичайно, коли в 91-му році це все сталося, то ніхто не піднімав цю тему. Авторських заробітків. Угу. Хоча я дуже надіялася, що мої колеги, які прийшли в Верховну Раду, підняли. Ну, Оксана Білозір була, так, у владі. Ну, це питання не підняли. Угу. Тому ми зараз про пенсію я вже мовчу. Під номером 6 у нас йде Іван Попович. І співає верховина. Народний артист України Іван Попович розповів, яку пенсію отримує у свої 75 років. За його словами, цієї суми недостатньо для комфортного життя. В інтерв'ю Главкому він зізнався, отримує всього 5 тисяч гривень. Цих грошей йому вистачає тільки на бензин і дрібні витрати. Пряма мова. Мені цих грошей вистачає заправити машину і доїхати із Закарпаття до Києва, і дорогою чаю випити, тому що на поїсти вже не вистачить. Василь Зінькевич мені розповідав, що він був у кабінеті міністрів. Розповів там, що свого часу він проносив філармонії мільйони, тому, мовляв, що ж то за несправедливість і на що ж йому жити, каже Попович. Він додав, що і зараз заробляє гроші, щоб забезпечувати сім'ю, однак, продовжив він, у багатьох немає такої можливості. Особливо складно, на думку Поповича, театральним народним артистам, бо вони буквально рахують копійки. При цьому себе він не може назвати бідною людиною. Я заробляю на те, щоб моя сім'я не голодувала. На сьогодні маю дві квартири в Києві та будинок під Києвом, але його розбили росіяни. На моєму маєтку стояв їхній танк. Там, де я знімав програму, у мене були дві програми на Першому національному. На гостину до Івана Поповича і різдвяні вечори з Іваном Поповичем. Це прямо де мій маєток через дорогу в лісі. Я там маю в оренді, що це ліс. І там я побудував сцену. А там у нас альтанка, де я пригощав. Артисти перебували всі. Але, слава Богу, я в той час був на гастролях. Мене не було. У Милі, село Мила. Це 6 кілометрів від Києва по Житомирській трасі, якщо їхати. Буча, моє село Дмитрівка, то це вони зайняли в перший день. Тільки через 2 тижні, коли наші хлопці їх нагнали, то вже люди почали з'їжджатися. Мені пів даху знесло, а у сусіда взагалі хату розбило, тільки паркан залишився. У мене пів паркана знесло і розбило там будову маленьку. Все, ну, будинок півдаху знесло, так що його вже відремонтували. Ну, жити там поки що не можна. Я, якщо б приїжджав, бив Київ, то я би жив або в готелі, або в друзів. Під номером 7 у нас йде Лідія Ротаро. Український продюсер Володимир Бабешко в ютуб-проєкті «Культурна оборона» висловився про пенсію Ротару. Точну суму Бабешко не назвав, але відомо, скільки отримує рідна сестра Софії Лідія Ротару, яка також виступала на сцені до 1990 року і стала заслуженою артисткою, однак залишила кар'єру заради сім'ї. Її пенсія складала 4 тисячі гривень, а після смерті чоловіка збільшилася вдвічі і виросла до 8 тисяч гривень. Під номером 8 у нас йде Володимир Комаров. Зірці культового гумористичного серіалу «Маски шоу» Володимиру Комарову нещодавно виповнилось 60 років. За словами чоловіка, пенсія у нього буде 2 тисячі гривень. Однак, каже він, багато грошей йому і не треба. Щоб вистачило на щоденні витрати, а якщо ще вдасться виїхати хоч раз на рік у відпустку, взагалі чудово. Поки що на поїздки не вистачає. У мене пенсія буде 2 тисячі гривень. Ну, у нас таке життя зараз в Україні, що вдієш? Крім того, Комаров має ще декілька джерел доходу, які ніяк не пов'язані з кар'єрою артиста.
Під номером 9 у нас йде Володимир Бабешко. Український музичний продюсер Володимир Бабешко теж відверто розповів про свою пенсію. Виявилося, 65-річний чоловік отримує менше 2000 щомісяця. Чотний український пенсіонер і отримує 1800 гривень місяць і дуже задоволений. Це так оцінила держава мою роботу. І останній під номером 10 у нас де Олексій Залевський. Ще менше суму виплат отримує відомий український дизайнер Олексій Залевський. Нещодавно 49-річний чоловік розповідав, що має пенсію через інвалідність. Лікарі виявили у нього некроз кісток. Проте зараз Залевський безробітний, тому живе лише на гроші від держави. Пенсіонер. Я не шучу. У мене офіційна пенсія 2070 гривень. Тому... так живем. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!